Єгоре, вітаю з перемогою та особисто тебе із забитим дебютним м'ячем. Матч вийшов дуже непростим для команди. Наскільки складно було грати в меншості? Та й загалом твій от коментар по матчу. Дійсно, в меншості завжди складно грати, але ми витерпіли. Як результат, виграли 2-0, не пропустили в меншості, тому це позитивний для нас результат. Давай згадаємо той момент, коли ти забив, і що, на твою думку, стало ключовим? Я думаю, з'явився в правильний час, в правильному місці. І так вийшло, що забив гол, тому я дуже радий. Хочеться присвятити не тільки цей гол, а в цілому нашу перемогу всім болівальникам Шахтаря, всім людям, які нас підтримують з Донецька. Ми знаємо, яке сьогодні свято, тому це перемога для них. Ось, до речі, про сьогоднішнє свято. Ти не є вихованцем Шахтаря, ти не народився в Донецьку, але ти захищаєш кольори помаранчево-чорних. Що б ти хотів побажати в такі складні часи всім людям, які народилися в Донецьку, які є вболівальниками Шахтаря? Я хотів би в першу чергу сказати їм велике дякую за те, що вони підтримують нас, за те, що багато з наших вболівальників і з людей Донеччини воюють за нашу країну. Виборю для нас, можна сказати, життя, тому хотів би побажати, перш за все, здоров'я, натхнення і вірити в перемогу нашої країни, в наших солдатів, і що якомога найшвидше ми повернемося до рідного Донецьку і до рідної Донбас-арени. Тепер хотіла би повернутися ще раз до теми матчу. Після вилучення Гочелишвілі ти грав не на своїй рідній позиції, ти грав на позиції правого захисника. От наскільки ти себе комфортно почував там? Якщо чесно, мені вже доводилось грати на позиції правого захисника не раз, тому можна сказати, це для мене не чужа позиція, але вона відрізняється від тої, яка для мене привична, можна сказати. Що але найскладніше? Найскладніше сьогодні було грати в меншості, ось, я би так сказав. Але я радий допомогти команді на будь-якій позиції, тому найголовніше, що ми сьогодні добули 3 очка до нас. До теми меншості, протягом 5 матчів у Шахтаря 4 вилучення. Як ти вважаєш, якою є основна проблема, чому так стається і як можна уникнути цього в майбутньому? Я думаю, що ми будемо аналізувати це все, тому що це вже не перша гра, як ви сказали, це вже на протязі 5 ігор, 4 красні карточки. Тому ми будемо аналізувати, я думаю, що наш тренерський состав скаже, які у нас були помилки, і думаю, що в майбутньому такого не повториться. Після сьогоднішньої перемоги який настрій напередодні матчу із Минаєм? Найголовніше, що ми виграли. Виграли в такий важливий день для Шахтаря. Тому з позитивом будемо готуватися до наступного матчу. Дякую тобі. Дякую.